В Офісі Уповноваженого з прав людини продовжує свою роботу гаряча лінія, яка приймає скарги від вас, від громадян щодо порушення виборчого законодавства. І усі подробиці просто зараз маємо нагоду дізнатися від нашої колеги Надії Каптєлової. Надя, доброго дня тобі і тобі слово. Як же ж працює цей кол-центр? Вітаю, колеги, вітаю всі телеглядачі. Так, щойно нам презентували, як працює гаряча лінія з прийому скарг виборців. І з нами в прямому ефірі Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Людмила Леонтівна, я вас вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, всі деталі, всі подробиці, для чого ця лінія, коли вона була створена, які функції вона буде виконувати і чи є вже якісь результати завдяки її роботі? Ну, знаєте, ця лінія працює, вона кожен день. Але на сьогоднішній день, от починаючи з 25 березня, ми приймаємо ще безпосередньо повідомлення громадян України про порушення їх виборчих прав. Тому що зараз у нас йдуть вибори в президента України, і перший тур, може бути і другий тур, і ми будемо безпосередньо робити моніторинг додержання виборчих прав громадян України з метою практично запобігання порушенням цих прав виборчих і сприяння їх поновленню. На сьогоднішній день вже таких є звернень за ці 3 доби 41 повідомлення, тільки на гарячу лінію, яка працює тут в офісі 0800 50 17 20. Це більша частина звертається тому, що у людини немає списку взагалі виборців, тобто вона не може реалізувати своє право, або якісь неточності, описки в цьому є. І тому ми, безумовно, звертаємось до дільниць і робимо все можливе, щоб право було поновлене. Ще багато людей звертаються, практично 10% звернень, це що люди за станом здоров'я не можуть потрапити до виборчої дільниці. Їм відмовляють, щоб комісія приїхала до них зі скринькою, щоб вони могли вдома проголосувати, тому що необхідна медична довідка для того, щоб це зробити. Але вони вже не встигають це зробити, і тому тут потрібно, на мій погляд, за підсумками вже того моніторингу, який ми зробимо, внести зміни до законодавства. Я буду звертатися до Верховної Ради України, щоб вони такі саме зміни внесли. Безумовно, коли ми отримаємо таке повідомлення, то Департамент рівних прав і можливостей телефонує такому заявнику, з'ясовує обставини і робить все можливе, щоб право поновити. Чи були скарги з Донбасу та Криму? Так, безумовно, Донецька, Луганська область вже у нас є такі звернення, поки кримчани не звертались. Донецька, Луганська область, що вони не змогли змінити своє місце голосування, але хтось не знав, не дочув, не побачив, що це треба зробити до 25 березня, тому зараз вже неможливо. І ми їм робимо консультацію такого чину, що якщо буде другий тур, то з 10 квітня, починаючи, коли буде об'явлений такий другий тур, вони можуть зробити це безпосередньо в найближчому розташуванні реєстру виборців і надати заяву, що вони хочуть саме реалізувати своє право, виборчі права в іншому місці. Шановні глядачі, якщо ваше виборче право було порушено, звертайтеся на гарячу лінію. Ось її номер телефона 0800 50 17 20. Всі дзвінки по Україні безкоштовні.